не дивлячись на те, що ми повертаємося до навчання у звичайному форматі, у нас продовжують діяти обмежувальні протиепідемічні заходи, які були прийняті постановою Кабінету міністрів України від 9 грудня 2020 року, номер 1236, в яких прописані певні обмеження. Ми не можемо відвідувати заходи більше, ніж один клас, проводити якісь масові заходи. Це не може бути в одній групі більше, ніж 20 дітей, але це не стосується загальноосвітніх шкіл, дошкільних закладів освіти. Тобто певні обмеження все-таки залишаються, від них ми повністю не відходимо. Якщо в класі є хвора дитина, то цей клас йде на самоізоляцію на певне на 2 тижні. Якщо збільшується кількість хворих дітей у школі, це теж директор приймає рішення про те, що цей клас закривається, а можливо переходить на дистанційну форму навчання, яку ми вже зараз відпрацювали.